Ми сьогодні на панелі зачепили дуже важливу тему щодо ядерного роззброєння і казали, що для України це було помилкою. Чому це така? Відмова України від ядерної зброї сьогодні з висоти 20 загалом років після підписання Будапештського меморандуму, очевидно, що це була стратегічна помилка. Тому що Будапештський меморандум і гарантії, які в ньому передбачені, не коштують паперу, на якому він підписаний. Україна сьогодні по всьому світу побирається і просить захисту від російської агресії. Крім того, невиконання Будапештського меморандуму провокує розповсюдження ядерної зброї в світі. І це найбільша проблема. Тому що я хочу, щоб і українські діти, і діти всього світу жили під мирним небом. На превеликий жаль, ми сьогодні перебуваємо в надзвичайно зоні турбулентності у дуже хиткому світі, де навіть уже Саудівська Аравія оголошує про плани виготовлення ядерної зброї як відповідь проти загрози Ірану. Єдина можливість зупинити ядерну зброю і розповсюдження – це виконання Будапештського меморандуму, тих зобов'язань, які дали країни-гаранти перед Україною. Щоб весь світ побачив, що Україна не потерпає від агресії, гарантії перед нею виконуються, і що ядерна зброя не повинна бути інструментом для захисту, єдиним інструментом для захисту національних інтересів і суверенітету, що таким захистом можуть служити міжнародні угоди, повага до прав людини, верховенство права, визнання кордонів держав тощо. А коли сьогодні єдина можливість добитись виконання законів – це мати ядерну кнопку, це дорога, яка веде до ядерного апокаліпсису. Сьогодні, на жаль, ми бачимо сильні світу цього не здатні між собою говорити, не здатні сісти за один стіл і знаходити спільну мову. Це надзвичайно небезпечна дорога, від якої страждають в кожному куточку світу. Ми живемо в глобальному світі. І ті події, які сьогодні відбуваються в Україні, вони впливають на безпеку не лише України, Європи і всього світу. Тому що агресія, не покарання за агресію, це провокує до нових агресій, до нових жертв, до нового кровопролиття. І тому ми закликаємо учасників конференції усвідомити це і зупинити ту політику, яка веде до поразки. Має бути політика визнання договорів міжнародних, визнання кордонів, верховенство права, а не права сили і прав людини. Це ключове. Сьогодні на ринковій панелі Олександр Турчинов заявив про те, що закон про нацбезпеку, він сподівається, буде прийнятий впродовж місяця у другому читанні. І, в свою чергу, заступник генсекретаря НАТО заявила про те, що він потребує додаткових поправок, яких саме поправок, і чи буде ваша партія вносити певні поправки, які саме, і чи будете підтримувати у другому читанні з поправками? У нас є фахівці з питань національної безпеки, міжнародного права, які працюють якраз зараз над цим законом. Залежно від його кінцевої редакції, ми будемо визначатися, чи будемо ми голосувати за закон про національну безпеку. Але я хотів би сказати загалом, що наша політична сила голосує і голосуватиме за будь-який закон, який дасть можливість відновити мир і територіальну цілісність. Ключове – треба бути сильними. Для того, щоб бути сильними, треба, щоб була економіка. Бідні, голодні і босі ніколи не бувають сильними. Тільки слабкими, тому що ходять і побираються. Тому ключове для національної безпеки – це економічний розвиток, це робочі місця, це людям достойні зарплати і пенсії. Оце головна складова національної безпеки. Можна прийняти будь-який закон, але коли мільйони людей їдуть на заробітки за кордон, коли немає грошей на армію, на дипломатію, всі ті закони не варті паперу, на якому підписані. Заявив про те, що він внесе до парламенту законопроект щодо виходу України з деяких статутних органів СНД. Як ви взагалі ставитеся до такої ініціативи? Чи будете підтримувати законопроект, якщо такий з'явиться у парламенті? Президент Порошенко, як завжди, запізнюється. В даному випадку він запізнився на 4 роки. 4 роки тому я і мої колеги запропонували денонсацію угоди про так звану дружбу між Росією і Україною. Нема дружби, немає угоди. І про вихід з СНД. Президент Порошенко і Міністерство закордонних справ, за яке він відповідає, тоді розказували, що наші ініціативи недоречні. Ми станом на сьогоднішній день менше 10% денонсованих угод з Росією маємо. Парламент денонсував угоди з Росією про військове співробітництво, про співробітництво в розвідці, про співробітництво в військових перевезеннях за моєю ініціативою. Тому що ні уряд, ні президент не висловлювали таких ініціатив. Це показує, що міжнародна політика, яку веде нинішня влада, вона не здатна прогнозувати, бачити далі свого носа, далі свого офшорного рахунку.
не здатні аналізувати, діяти на випередження, а пливуть і діють за подіями. Через те програємо. Через те сьогодні в нас всі сусіди перетворилися, що не в ворогів, то в опонентів. І кожен нам розказує, що треба робити. Чому? Тому що ми слабкі. Для того, щоб нам не розказували, як жити, треба бути сильними. Для того, щоб бути сильними, відновлювати економіку, давати людям роботу і зарплату. Але в цих договорах Росія гарантує Україні цілісність держави. Якщо ми з них вийдемо, на які експерти кажуть, що ми таким чином себе підставимо? Наявність договорів, де Росія гарантує повагу до кордону українського, до суверенітету України, не завадили російським військам напасти на Крим і на Донбас. Договори варті тільки тоді, коли за договором, за дипломатією стоїть потужна армія, потужна економіка, потужна держава. От чому я кажу, що здача ядерної зброї була стратегічною помилкою України, хто б мені що не казав. Тому що якби в нас була ядерна зброя, останнє треба було віддати, але тримати цю реальну гарантію нашого суверенітету і незалежності. Тоді ніхто на нас не напав. Тому договори, якщо вони не здатні виконувати їх через те, що підписали, значить треба через примус, через силу змусити агресора поважати міжнародне право і ті договори, які вони самі підписали. Будапештський меморандум не діє. Ви запропонували організувати ще одну конференцію з підписантами. Яким чином цю ситуацію зараз можна хоча б якось виправити? Ми звернулися з ініціативою до президента Порошенка провести в Києві міжнародну конференцію за участю підписантів Будапештського меморандуму. Слава Богу, президент Клінтон живий і прем'єр-міністр Мейджор живий, і Леонід Кучма, президент України, живий. Нехай вони розказують, що вони мали на увазі, коли Україна здавала третій ядерний потенціал в світі, коли в Будапешті підписували гарантії, і чому сьогодні ці гарантії не виконуються, і чому нам кажуть, що цей документ, Будапештський меморандум, не є юридично зобов'язуючим. Крім того, ми вважаємо, треба змінювати формат переговорів і штучного нормандського, мінського формату, переходити в Будапештський формат переговорів за участю гарантів нашого суверенітету і незалежності Сполучених Штатів, Британії, Франції, Китаю і Європейського Союзу. І переводити цей формат у реальне виконання гарантій, які давали Україні. Ну, вже вони не виконали свої гарантії, вже не захистили. Що зараз вони можуть зробити? Сьогодні нам пропонують перегорнути цю сторінку, зробити вигляд, що не існує Будапештського меморандуму. Мовляв, ну розвели, то й розвели, самі ж віддали. І проїхали. Ні, не проїхали. Серйозні люди повинні тримати слово. Невиконання гарантій перед Україною за Будапештським меморандумом провокує розповсюдження ядерної зброї в світі, ставить під загрозу мир на нашій планеті. І тому єдина можливість зупинити розповсюдження ядерної зброї, зупинити розповсюдження агресії – це виконувати гарантії перед Україною, перед іншими державами, для того, щоб іншим країнам неповадно було заводити ядерну зброю як єдину гарантію своєї безпеки і незалежності. Якщо зараз просто нададуть зброю Британію, це буде хоча б якимось вирішенням? Вони можуть сьогодні не дати Україні. Так, як у 2008 році, коли Росія напала на Грузію, нічого не зробили, щоб захистити Грузію. Але пам'ятаєте класика, по ком дзвонить колокол? Тому що слідом за Україною буде Прибалтика, країни Європейського Союзу, Польща тощо. Стаття 5 Угоди про створення НАТО передбачає колективна безпека. Коли нападають на одну країну, вступаються всі інші. Сьогодні, якщо не діє стаття 5, якщо не діє колективна безпека, це підрив усіх основ безпеки світу. Це хаос, це у прірву військового протистояння і фактично Третьої світової війни. Я хочу зупинити це сповзання до Третьої світової війни. Отут, в Україні, ми маємо його зупинити. На безпековому форумі також піднімалося питання щодо будівництва Північного потоку 2. Взагалі, яке ваше ставлення до всієї цієї ситуації, яка зараз відбувається, і як ви бачите, вона буде розвиватися надалі? Коли наші партнери кажуть про те, що вони хочуть допомогти Україні, важлива допомога не тільки в словах, а на ділі. Північний потік 2 – це фактично позбавлення України транзитного потенціалу. І коли Фінляндія, Данія, інші країни надають згоду на будівництво цього Північного потоку, вони діють не лише проти України, а вони діють і проти власних інтересів. Тому що це фактично газовий зашморг на країни Європейського Союзу. Тому що для Росії газ – це не торгівля, це питання гегемонії, це питання політики.
От під яким кутом треба розглядати будівництво Північного потоку. Ну і крім того, дуже практичне. 3 мільярди доларів Україна щороку втрачатиме від втрати транзитного потенціалу. Нашу газову трубу можна віддати буде на металолом. Тому ми вважаємо, треба створювати міжнародний консорціум по управлінні українською газовою трубою, заповнювати його під гарантії заповнення газом, під гарантії виконання транзитних договорів і на цьому заробляти, а не сидіти на тій трубі і здати її по ціні металолому. От чому ми вважаємо, що треба приводити найбільші світові компанії сюди в Україну, затягнути їх, щоб вони допомагали Україні не тому, що ми просимо, а щоб вони захищали своє в Україні. Дякуємо. Дякуємо.